Підтримка з боку сімейного лікаря – це основа, що має стати частиною комплексного сервісу для людини, який міститиме також доступну соціальну юридичну допомогу, допомогу щодо пошуку роботи, реабілітації тощо. Ці послуги мають бути поєднані в єдине коло підтримки, доповнювати одна одну. На цьому наголошувала перша леді України Олена Зеленська в ході зустрічі з представниками регіонів, відповідальними за впровадження всеукраїнської програми ментального здоров'я. В Одеському національному медичному університеті на базі кафедри психіатрії, наркології, медичної психології та психотерапії вже відбувається навчання саме таких спеціалістів – сімейних лікарів, педіатрів тощо, зведення поширених психічних розладів, які потім можуть надавати кваліфіковану психологічну допомогу. Тому в рамках тих всіх наказів МОЗ і в рамках тієї ментальної програми Олени Зеленської ТІЯК, ми подавали заявку в навчально-науковий інститут непреривної підготовки лікарів, і нам узгодили, і ми отримали додаткове навантаження для того, щоб, по-перше, проводити ТУ для тих лікарів, які ми можемо, з ментальної обізнаності. По-друге, ми вже почали і активно проводимо спеціалізацію лікарів первинної ланки, сімейних лікарів і лікарів загальної практики з спеціалізації психіатрії. У нас записані і проходять там навчання лікарі з райцентрів. Що це мається на увазі? Ці територіальні громади, які обласного підпорядкування і не мають психіатрів, лікар загальної практики буде сумісником, тобто це буде повноцінний фахівець, який може надавати первинну медико-психологічну допомогу, ну і керувати вже до фахового спеціаліста. До того ж, в рамках програми з ментального здоров'я на кафедрі було посилено навчання здобувачів вищої освіти з медико-психологічної допомоги, як учасникам бойових дій, так і громадянам з тимчасово окупованих територій. Організовані відбіркові курси, а у лікарів-інтернів збільшилась кількість занять, в тому числі за темою розладів адаптації при впливі війни. Ми набрали достатньо інтернів в цьому році, і також у нас є додаткові дисципліни, які ми проводимо як для лікарів-інтернів загальної практики, так і для лікарів-інтернів інших спеціальностей з обізнаності з психічного здоров'я, з обізнаності щодо насильства в сім'ї і з обізнаності щодо медичної психології, тому що ми всі розуміємо, що гарний лікар, гарний спеціаліст, він має бути і трошки психологом своєї спеціальності. Ми маємо чіткий план, ми маємо чіткий алгоритм, як ми будемо реалізовувати цю програму. Ну, перш за все, ми підготували вибіркові курси, медико-психологічна допомога учасникам бойових дій та особам, що постраждали на тимчасово окупованих територіях. Це бойова психічна травма. І от зараз закінчується наразі цикл з цієї вибіркової дисципліни, і наші здобувачі вищої освіти вже будуть готові, це шестикурсники, і вони вже будуть готові надавати таку медико-психологічну допомогу. У робочих програмах для здобувачів третього рівня освіти, а саме лікарів-інтернів, внесені зміни. Ми надали більше годин саме для вивчення ними такого розладу, як розлади адаптації під впливом дистресу війни. Це теж такий суттєвий крок. Ні для кого не секрет, що повномасштабна війна наклала свої відбитки на психічний стан майже кожного українця. Адже під час воєнних дій люди безперервно знаходяться під стресом, стикаються з відсутністю безпеки та постійними переживаннями. Це призводить до порушення нормального психологічного функціонування. Ця проблема дуже актуальна. У нас збільшилася кількість годин, за які ми навчаємось. Ми вивчаємо, як проводити психологічний супровід, медикаментозну підтримку, саме медикаментозну психотерапію, придаємо велике значення.
Ну, це дуже важливо на даний час. Війна попливала на від самих молодших до найдоросліших, і на це потрібно звертати увагу, бо війна колись таки та закінчиться, і нам потрібно уже зараз зарані думати про наслідки, відповідно, уже діяти зараз в моменті, не чекати того моменту, що там не на часі чи ще щось, а вже зараз робити все можливе для того, щоб покращити психологічний стан кожного українця. Основне завдання, яке стоїть сьогодні перед медиками – повертати психологічну рівновагу в життя українців, відроджувати у людей здатність до побудови стосунків один з одним, встановлювати особисті кордони та надати їм змогу знов навчитись виявляти та виражати власні емоції, аби мати сили та здоров'я зустрічати таку очікувану перемогу.